сфоткала. Последний. Ну как, бывает. Оно бывает два дня гепает. Там миномет работает. Бывает два дня опять тишина. Ну, через день такое. Как? То есть нестабильно, не знаю, что ожидать. Все наши ребята настроены боевым духом. То есть не расслабляется никто, все наготове. Мы заховуем. Тільки вечоріє, то знову починаються обстріли із великого калібру. Вчора було більше 20 снарядів впало з 152-ки. Також знову працював танк і працювали БМП противника. Зараз, як ви чуєте, зараз в день більш-менш тихо, але знову наближається нічний час, і ми розуміємо, що знову почнуться обстріли. Ну, когда перемирие начинается, то они более начинают подлезать, лезть. Не знаю, сами запрашивают же перемирие. И все наблюдаем. Бывает днем, но чаще, конечно, ночью в тепловизор. Хорошо их видно. Вылазят, светятся. Сьогодні наші волонтери нас як завжди підтримали. Спасибо, дякую нашим волонтерам за те, що нас завжди підтримують. Тільки давай. Звісно, внешній вид портиш. Фотографувати даже. А що це ви підписуєте? Дядя Ваню, танчик. Спичка, я бік і буду. Саса, давай ще награді напишемо, що таке якесь пожелання веселе. Ахмат. Чи війна?